День, який змінив усе її життя. Оля не може забути понад 10 років. І ударилась дуже сильно спиною. Позвонки з'їхали так, що спинний мозок натягнувся. Проте не людський біль. Не єдине, з чим ця дівчина стикається щодня. Ви ж розумієте, що навіть транспортувати її не можна? Я взагалі не розумію. Мені кажется, що зараз головний вопрос. Опухоль є чи її немає на даний момент? Врачі мені сказали, що на спасіння залишився один місяць. Що насправді сталося з Ольгою? Хто винен у її страшній хворобі? І хто може врятувати дівчину? Місяць на порятунок. Дивіться вже сьогодні о 19:45 у соціальному шоу «Говорить Україна».